Вітаю, ви дивитесь черговий випуск новин «Файного ранку». Команда Теофіпольської школи Хмельницької області виборола перше місце в змаганні з представлення команд спортивно-патріотичної гри «Козацьке коло-2019». Вона проходить у Молодькові, що на Лановеччині. Це перший районний етап змагань «Сокіл-Джура». У ній беруть участь 17 команд, у кожній з них 8 учасників. Це школярі 5-х класів з Теофіпольського району Хмельницької області та Лановецького району Тернопільської області. Змагання приурочили до Дня Молодківської трагедії. Ми біля Молодківської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Лановецького району. Зараз тут відбувається офіційне відкриття змагань «Козацьке коло-2019». Учасники 17 команд готуються до офіційного початку гри. Першим змаганням був огляд конкурс козацьких куренів «Слава не поляже, а про себе розкаже». Курені кожної команди оголосили свої гасла та пісні. Курінна команда зграє хортів імені Миколи Гордійчука Теофіпольської школи Хмельницької області Ангеліна Томчук розповіла, для чого, на її думку, проводять змагання. Щоб розвивалися діти, а не сиділи в телефонах, щоб вони бачили щось інше, крім чотири стіни в хаті. Наше гасло! За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ! Курінна команда «Козацький шлях» Аліна Поставчук з Лопушненської школи Лановецького району Тернопільської області розповіла, чого чекає від участі в змаганнях. Планую, щоб наша команда виграла у цих змаганнях і відновити традиції українського народу. Володимир Мосейко розповів про змагання. Це будуть ігри, забави різноманітні, будемо годувати їх смачною козацькою кухнею обов'язково, щоб діти пам'ятали історію, знали історію, щоб вони подружилися. Учасники змагань поклали квіти до меморіального комплексу «Молодків». Він присвячений Молодківській трагедії, яка трапилась 29 квітня 1943 року. Тоді нацистські війська спалили село Молодків та 617 його жителів, серед яких 92 дітей, повідомив співорганізатор змагань Володимир Мосейко. Після покладання квітів учасники пішли до своїх куренів. В Молодківському лісі представники громадської організації «Десантно-козацький рій» відтворили захоплення заручників. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини. У 1985 році в селі був споруджений меморіальний комплекс «Молодків», повідомив співорганізатор козацького кола Володимир Мосейко. «Сокіл-Джура» – це всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра, є формою позакласної роботи з патріотичного та морально-етичного виховання школярів. Гра проводиться за підтримки Міністерства освіти та науки України, на загальнонаціональному рівні проводиться з 2009 року. Сьогодні рятувальники обласного відділення рятувально-водолазних робіт мають здійснити контрольний огляд водойми тернопільського пляжу «Циганка», що на Білецькій, і видати відповідний документ про перевірку. Учора 6 рятувальників витягнули з водойми 10 мішків сміття, також виміряли глибину та встановили буйки. Таким чином, водойму готували до відкриття купального сезону в Тернополі. Анастасія Чичко розповість більше. З 9:30 на пляжі «Циганка» працюють рятувальники обласного відділення рятувально-водолазних робіт. Серед них четверо водолазів. Вони чистять воду від сміття. От все одно в дохлих раках. Все одно в раках. Сміття досить багато. От, як бачите, пару куліс, бутилок битого скла, залізо всякого, патиків. Там ще одне колесо металолому, бруківки, цегли. Для пошуку переважно використовуються очі і руки. Гідрокостюм мокрого типу, це компенсатор плавучості, загубник, через який дихається, балон, само собою, з повітрям, консоль, яка показує тиск в балоні, глибину, температуру води.
На чистку водойми пляжу Циганка з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень, каже Тарас Дячун, заступник директора Тернопільського об'єднання парків культури і відпочинку. Офіційне відкриття сезону буде згідно рішення виконавчого комітету, тобто ми це плануємо перша, можливо, друга декада червня. Ось по підготовчих роботах ми також проведемо тут, покосимо цю територію, яка є пляжем, встановимо рятувальний пост з необхідним обладнанням. Позаду мене рятувальники на двометровій глибині встановлюють буйки протяжністю 400 метрів. Це роблять в зоні для купання, щоб позначити безпечну глибину. Запливати за буйки не можна. Бактеріологічні дослідження води з Тернопільського ставу проводитимуть працівники обласної Держпродспоживслужби з наступного тижня, каже речниця служби Наталія Грисько. За її словами, раніше це зробити не давали погодні умови. Дуже сильно впливають дощі, оце болото на показники. Тому, щоб не було трошки плутанини, ми вирішили зачекати через вихідні трошечки. З понеділка спеціалісти лабораторії Держпродспоживслужби будуть відбирати воду. Міська рада чи органи місцевого самоврядування за дані дослідження не оплачують. Ми в рамках проведення моніторингових досліджень ми перекриваємо цими коштами. Анастасія Чечко, Юрій Багрій, новини. Наче у Тернополі є два пляжі, де офіційно дозволено купатися. Це пляж Циганка на вулиці Білецькій та дальній пляж, що на вулиці Яблуневій. Чистку водойми дальнього рятувальники розпочнуть тоді, коли офіційно завершать роботи на Циганці, каже начальник відділення рятувально-водолазних робіт області Руслан Сивак. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.